довгах вильняста дорога. Правий лаштунком туман чекали правди у Бога. У Бога правди нема, у Бога правди нема, у Бога правди нема. Це буде приватний будинок в центрі Чернівців. Адресу отримують тільки ті люди, які подали заявки на участь. Ми її вишлемо їм на мейл і смс-ками на телефон перед день концерту. І вони, відповідно, зможуть прийти на концерт. Для того, щоб просто не було там якоїсь тлуму біля входу в будинок, і щоб потім власник будинку, який люб'язно надав своє помешкання для концерту, не хопався за голову і не казав, що це за демонстрація в мене під дверима. Сусідки попередили? Попередили. Сусідка, він сказав, що він просто сусідка була перша людина, яку запросили на концерт. І через це з нею все на мазі. Гастролював я 3 тижні. І за три тижні побував в 4 різних країнах. День в день грав концерти. Ну, трошки складно було, але призвичаєшся. Музиканта ноги годують, як Вовка, так що нікуди не дінешся. А щодо репертуару, який я зіграю 14 лютого, то враховуючи ультранизьку частоту моїх концертів в Чернівцях, тобто останній сольний концерт я грав тут 2,5 роки тому, то для людей більшість пісень будуть новими. Ну і характерно те, що це буде концерт абсолютно акустичний, тобто я буду грати без підсилення, не буду використовувати там технічні моменти, які я використовую під час повноцінних таких концертів в концертних залах. Буду лише я, моя гітара. Я можу дійсно сказати, що я подорослішав і мене дійсно змінили гастролі, тому що всі ці проїхані кілометри, а це вже перевалило, не знаю, за десятки тисяч, тому що тільки за цей тур я проїхав більше 8 тисяч кілометрів. І це, звісно, наклало якийсь відбиток на моє світобачення, на якусь мою там філософію життєву. Ну і пісні, відповідно, до цього змінюються. Це пісні здебільшого англійською мовою. Після виходу другого альбому я написав лише одну пісню українською мовою «Дупа депутата».